большое количество херсонцев уже на себе испытали технологию 4G. А в целом по Украине цифры за первое время внушающие. Уже более 700 тысяч украинцев используют 4G. Із мобільним зв'язком 4G херсонці вже сьогодні можуть літати в інтернеті. Основною його перевагою над зв'язком третього покоління 3G є стабільне з'єднання, швидкість передачі та завантаження даних. Тобто інтернет-сторінки, відео будуть завантажуватися швидше, а онлайн-ігри стануть доступними із мобільним інтернетом. Наша знімальна група вирішила поцікавитися у херсонців, чи зробили вони апгрейд свого мобільника. Не знаю поки. В принципі, не чувствую особенной потребности, если это существенно повлияет на цену. Была сим-карта поменена, и все, она сама подключилась. Нет, и не собираюсь. Почему? Потому что его еще до конца не ввели, и он тормозит. Да нет, наверное. А планируете? Ну, я думаю, оператор мне об этом сообщит, и как-то это само произойдет. Насколько я знаю, там просто скорость повыше, получше, поэтому преимущество есть, а как оно будет, не знаю. Самому заморачиваться не хочется, поэтому буду ждать от оператора новостей. Меня, честно говоря, волнует больше качество самой связи, как бы, чем 4G интернет. В принципе, меня 3G интернет, в принципе, устраивает. Не перешел, потому что в Киеве, в Харькове ловит, а у нас еще в Херсоне не работает, я так понимаю, только 3G. Для того, щоб розібратися у тонкощах переходу на новий формат, ми звернулися до одного з операторів мобільного зв'язку. Якщо ви бажаєте підключитися до 4G, то спочатку необхідно перевірити готовність вашого смартфону. Для цього необхідно набрати код відповідно до вашого оператора. В ответ ви получаєте смс-сообщение, в якому буде указано, що готовий ли ваш телефон к сети четвертого поколения и готова ли сим-карта. Также вам необходимо, в случае, если сим-карта не готова, прийти в магазин, мы бесплатно вам заменим сим-карту, вы сможете уже использовать 4G интернет. Для того, щоб почати користуватися 4G, тариф мобільного оператора змінювати не потрібно. А це означає, що платити більше за використання мобільного зв'язку четвертого покоління українці не будуть. В даний момент ми запустили лінійку тарифів, яких увеличенный объем интернет-трафика, как показывает опыт европейских партнеров, что при запуске 4G потребление интернета достаточно интенсивно увеличивается. З липня планується розширити покриття мережі 4G, а це означає, що її зможуть використовувати фактично всі жителі міста. До кінця поточного року користуватися 4G зможуть і жителі області. Загалом оператори мобільного зв'язку запускають 4G у понад 20 містах України. Олена Білієвська, Максим Пруткун, телеканал Херсон Плюс.